1, 2, 3. Соболев! Соболев, Спартак, давай! Сколечко! Время! Бой! Стоп! Бой! Стоп! Давай, начинай! Бой! Давай, стоп! Бой! Стоп! Баба! Бой! Стоп! Я сам себе буду. Вау! Бой! Я их потом меняю. Стоп! Бой! Стоп! Стоп! Бой! Стоп! Баба! Бой! Стоп! Баба, бой! Давай, бой! Спартак, бей! Давай, стоп! Эффективно, бой! Давай, бой! Стоп! Баба, бой! Стоп! Главное, бой! Стоп! Бой! Стоп! Опа! Бой! Стоп! Вау! Бой! Стоп! Время! Последнее действие, оцените. Эффективно. Следовательно, зал боец. Нет, флайера раздавай. Стойку, стойку. Я готов, готов, время, бой. Стоп. Бой, спецки. Стоп. Бой. Стоп. Стоп! Стоп! У нас борьбы нету сегодня. Стоп! Легче работаем. Это стоп, значит стоп. Ой! Стоп! Ой! Стоп! Легче, легче работаем. Два балла. Красный. Ой! Стоп! А вот стоят мои в форме. Вот это ваше. Юрий Юрьевич, пожалуйста. Можно я так? Можно. Вы вот видите. Спасибо большое. Україно, моя держава, про тебе лине у світі слава, така могутня, як сила неба. Дивись, людино, це все для тебе. Моя країна соборна, сильна, моя країна держава вільна.
Вона усе світі одна така, вона серед усіх країн свята. Вже колоситься і жито, і пшениця, роса голубіє, співає дзвіниця, і ми, твої діти, тебе величаєм. Народи, країни, гостинно вітаєм. Гучніші оплески! Віра української естради! Вероніка Плісюк, вітаю всіх зі святом! Доброго дня, Кривий Ріг! Як ваш настрій, шановні? Не чути, як настрій? Отже, доброго дня, шановні криворіжці і гості нашого міста Трудівника. Прийміть найщиріші вітання з Днем Європи в Україні, який традиційно в нашій країні відзначається в третю суботу травня. Ваші оплески один одному! Відзначення Дня Європи для України і жителів – це особливе свято. І справа тут не в тому, що географічно у справі становлення України в якості дійсно європейської держави. Україна – це наша земля, рідний край. Країна з багатовіковою героїчною історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, талановитими та працьовитими людьми, які пишаються своєю країною та вірять в європейське квітуче майбутнє неньки України! Я на світі край багатий, щедре мило на мене, чисті води, ліси, гори, всього просто є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Сина в мире и
Кривий Ріг! Кривий Ріг! Чим сумний, про те, як живеться в рідній країні. Я не хочу бачити кожну з них, за що люблю країну мою. І ти не чув, ти не знайомий, але ще сильний країни потрібно чекати. Я не перетам, я маю таки що. Я не боюся, Україна, це Європа! З Днем Європи, ваші шановні криворіжці! На знак великої шани до євроспільноти звучить гімн Європейського Союзу. Високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги,
що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Святом вас поздравляє Криворізький міський голова Юрій Григорович Вілку. Ваші оплески, вітаємо мера! Добрий день, дорогі земляки, уважаємо гості нашого праздника. От сьогодні такий прекрасний праздничний день по нашому городу в очередной раз продовжує йти День Європи. Кожен раз ми основні мероприятия проводимо в різних районах нашого міста. І сьогодні День Європи прийшов в наш Саксаганський район. Но, несмотря на это, здесь прийшли все криворожане. Сюди приїхали всі председатели районних советов, депутати городського и районных советов. День Европы – это объединяющий день. Тот день, когда мы еще раз пересматриваем ценности, которыми мы прожили год. Пересматриваем те планы на будущее, те программы, соответствуют они европейским или не соответствуют. Смотрим, как это действительно должно быть. И вот посмотрите, сегодня очень много стран представлены здесь, на Дне Европы. Я хочу сказать, что те все программы, которые мы сейчас делаем вместе и с общественными организациями, и Германии, и Польши, и Словакии, и Чехии, и программы, которые мы делаем с банками, Европейским банком развития, мировыми банками, это и направление медицины, образование, энергосбережение, теплоснабжение города. Я думаю, что то тесное сотрудничество наше с многими странами Европы как раз и показывает, что Кривой Рог – это Европа. Да, много еще нам предстоит сделать вместе с вами, но дорога осилит идущий, и я уверен, что все эти программы и новой генерации, и программы наши, вы сегодня еще увидите здесь с
жителями нашего города, и с детьми с особыми потребностями, и другие. Особенно с нашей молодежью. Все сегодня, многое сегодня вы увидите. Очень не буду рассказывать, потому что была какая-то интрига, и вы сегодня захотели подольше здесь быть и все увидеть. Поэтому поздравляю вас с таким праздником в нашем городе, с Днем Европы. И я уверен, что сегодняшний день сделает еще маленький, но шаг сближения нас с Европой. И многие пересмотрят свое отношение к культуре, поведению, тем действительно ценностям, которые нас учат многие страны мира и Европы. С праздником вас! С открытием нашего Дня Европы! І, друзі, до цих слов вітання приєднуються кращі творчі колективи нашого міста. Вітайте на нашій святковій сцені вокальний квартет «Бельканто» факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету. Вітайте оплесками! Miei son mentato, te lo dirò, te lo dirò. Ora dove ti spezzi cor ingrato, più farlo più, più farlo più. Qua crescente poca massa fuggi, ti lascio star, ti lascio star. E non ti cove questo, non ti sfuggi, a riguardar, a riguardar. Dalla terra alla montagna, un passo c'è, si vede Francia approcci dalla Spagna, io vedo te, girate con noi fui detto fatto, in ciel si va, in ciel si va. Si va, si come il vento molla scatto, e siamo già là. Ми сім чала, ямбон, гопа ямая, фунікулі, фунікула, фунікулі, фунікула, ямба ямая, фунікулі, фунікула. Фунікулі, фунікула, фунікулі, фунікула, ямба ямая, фунікулі, фунікула. Цей урочистий день ми виражаємо слова вдячності тим підприємствам міста, які доклали чимало зусиль, щоб сьогоднішній день відзначився такою знаковою подією. Ваші оплески товариством з обмеженою відповідальністю Medinvest Holding, Євраз Україна, Volkswagen Center Кривий Ріг. Дякуємо спонсорам! І знов вам творчий подарунок. Вас вітає зі святом, з Днем Європи. Зразковий ансамбль бального танцю «Вдохновіння» Палацу культури імені Артема. Хореографічна композиція «Євроденс». Вас вітає «Вдохновіння». Ваші оплески!
давайте підтримаємо оплесками. Бального танцю вдохновення. Дорогі друзі, а зараз на цій святковій сцені з'явиться справжній криворіжський український Адам Ламберт. Вірніше, він краще співає, ніж Адам Ламберт. Отже, зустрічайте соліст зразкової шоу-групи «Нотка» Палацу культури імені Артема Роман Благовісний. I wish that this night would never be over. There's plenty of time to sleep when we die. So let's just stay awake until we grow older. If I had my way, we'd never close our eyes. Our eyes, never. I don't wanna let the minutes give way. Guess we got no time to lose. None of us are promised to see tomorrow. Our ways lose, ours to choose. Care about the sunrise, for the sleep in your eyes. I don't wanna miss a second with you. Stay this way forever, it's only getting better. If we want it to, you know that I wish that this night would never be over. There's plenty of time to sleep when we die. So let's just stay awake until we grow older. If I had my way, we'd never close our eyes. Our eyes, never. It's so hard to spin, this will fade away. But what goes up must come down. Мощніші оплески! Why can we just live a lie with no consequence? Then always live in the now. So care about the sunrise, but the sleep in your eyes. I don't wanna miss a second with you. Instead it's way forever, it's getting better. If we want it to, you know that I wish that this night would never be over. There's plenty of time to sleep when we die. So let's just stay awake until we grow older. If I had my way, we'd never close our eyes. Never close our eyes. Our eyes. Never.
Роман Благовісний. Дорогі друзі, зовсім недавно, у квітні цього року, у місті Кошице, Словаччина, відзначалися Дні України, де у різноманітній культурно-мистецькій програмі прийняв участь і зразковий художній колектив театру сучасної хореографії «Гармонія» Центру дитячої та юнацької творчості Соняк-Саксаганського району. Виступ дітей мав неймовірний успіх. І це дуже приємно, адже «Гармонія» гідно представляла не тільки наше місто, але й всю країну. А сьогодні вони свою творчість та натхнення дарують всім нам. На сцені зразковий художній колектив «Гармонія» – симфонія краси. Сучасної хореографії «Гармонія» вітає всіх з Днем Європи! Хореографії «Гармонія». Браво! Запрошується директор Словацького європейського культурного товариства, уповноважений міста Кошице для розвитку прикордонного співробітництва та співпраці з Україною пан Едуард Бураш та керівник Праймо вам шутків. Добрий день. Пекний день з Кошиця, пекний день з Словенська. Я желаю вам, шановні пані, панове, доброго дня зі Словаччини, з города Кошице, котрий Словаччині в ТВ Большая Столиця.
під котрим відбувається фестиваль «Дні України» з підтримку вашого колективу, заслуг колективу «Гармоні», який отримали перше оцінення і запрошення не тільки на програму. Вони були як волонтери 10 днів, допомагали організувати всю програму для більше 50 учасників з України і з Словаччини. Дуже дякую меру міста Кривий Рог. Дуже дякую керівнику гармонії Наташа Александровна Боковника. І, звісно, Центру творчества дітей і юнацтва Соня, де ансамбль працює, директору колективу. Ми хочемо награждати все учасників дипломом того, щоб ви не запомнили на Дні України в Словаччині, щоб могли показати все будущем, як волонтери працюють в Євросоюзі. У нас День Європи проходив 9 мая. Місяць тому назад колектив виступав при приближенні праздника міста Кошице і надіюся, що на наступну співробітку між містом Кошице і між вашим городом, між Кривим Рогом. Всього хорошого, дякую за бачення і щасливого дня. Гучніше, адже так Кривий Ріг зустрічає гостей. Вітаємо гостей зі Словаччини. Дійсно, дійсно, дорогі друзі, Кривий Ріг гідно відзначає День Європи. Ми пишаємося, що народилися і живемо в цьому місті. Працюємо в ньому на благо розвитку нашої європейської держави. Ваші оплески ми нагороджуємо гармонією. Скажу вас, вітаю найкращі, найталановитіші діти Кривого Рогу. Дякуємо, дякуємо вам. Ну що ж, дорогі друзі, справді, справді сьогодні вас вітають найкращі діти Кривого Рогу, адже Кривий Ріг чи не найкраще місто України. Так чи ні, шановні? Ми любимо реабілітаційного центру «Сузір'я», адже Кривий Ріг – це наше спільне місто. Ваші оплески! Моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить над небо високе твоє. Ти перлина держави, співаємо разом. І гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Не корився Кривий Ріг ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони, переможну весну принесли в 45-тім твої віддані дочки і мужні сини. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
співаємо разом. Та їх педагоги та готопрофільного реабілітаційного центру «Созір'я». Гучні оплески! Дякую! Отже, дорогі друзі, на цьому офіційне відкриття свята закінчено, але широкоформатна програма набирає своїх драйвових опертів. Отже, запрошуємо усіх бажаючих поспостерігати за козацькими змаганнями «Мама, папа, я козацька сім'я», які відбуваються на Галявині позаду фонтану. Про програму Британської ради для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку розповість координатор проєкту «Кривоморозів». Ha ha ha!
Люди вернулись. А завшерчи собі, то величе, але завше в тебе повен, вже найперше мій час. Книгах, але й у народній творчості. Яскравим прикладом цього є пісня «Хей, Соколи», яка є народною не тільки в Україні і в Польщі, ще й в Білорусі. В ній говориться про козака, який поїхав на чужину та тужить за батьківщиною і коханою дівчиною. Огонь, огонь, огонь!
що прийшли. Дякуємо за увагу і життями всього найліпшого. Дякуємо і ми. Давайте привітаємо Довгинцевський район. Дякуємо. Республіка Польща. А зараз, дорогі друзі, ми зробимо невеличку паузу. Готові наші гості, вірніше ті, хто буде презентувати Італію, так чи ні? Так, а Італію, що таке Італія? Це не країна почуття. Італія – країна краси, любові і вічного сонця. Серенади, скрипалі, гондоли, неймовірна швидка і барвиста італійська мова – все це робить надзвичайно строкатим і яскравим портрет Італії. Це стародавній Рим і епоха відродження. Венеція і Піза, Рафаель, Мікеланджело, Бокаччо і Данте, Карузо і Павароті, Челентано і Орнелло Мутті, Феррарі і шалені футбольні фани. А ще це італійські мелодії і пісні, які неможливо забути. Отже, Італійська Республіка, яку презентує Жовтневий район. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Отже, вітайте, Італія. Каждый стремится доказать, что его страна прекрасна и лучше ее нет. Но когда выходим мы, итальянцы, все смолкают. Потому что в этом случае сравнивать становится просто бесполезно. Бонжорно, сеньори. И неважно, о каком уголке Италии идет речь, все они наполнены настоящим очарованием. Как это неважно? Ваш пьет Ломбардия, север Италии. Милан не только столица этого красивейшего края. Это столица мировой моды и не только в одежде. Где производят самые дорогие и экстравагантные автомобили в мире? Феррари и Ламборджини. В Ломбардии. Зато в Пьемонте, который северно-восточнее Ломбардии, как раз больше всего автомобилей в Италии и производят. Почти вся страна ездит на туринских фиатах, ведь о Феррари можно только и мечтать. А музыка? Где в мире лучше всего поют, если не в миланской Ласкале? А Сан-Ремо, только там звучит самая красивая музыка. Если вы хотите услышать лучшие в мире песни, это Неаполь. О, мой Неаполь, город чудесный, здесь вольно дышится, звонкие песни. Сюда насладиться чистым морским воздухом, увидеть эту божественную итальянскую лазурь. И, конечно, изумиться голосам местных жителей приезжали лучшие в мире композиторы. Да, что композиторы? Эти волны слышали Робертино Лоретти и самого Шаляпина. И видели ногу Марадонны. Нет, если вы хотите увидеть настоящую итальянскую страсть, это футбол. Послушайте, какие певучие имена. Сандро Мацола, Паоло Росси, Франко Борези, Алессандро Дель Пьеро, Роберто Баджо. О, Роберто Баджо, божественный хвостик, фантастика! И три грации в защите. Паоло Мальдини, Алессандро Неста и Фабио Каннаваро. И Франческо Тотти впереди. Форца Тотти, форца Сквадра Азура, форца Италия. Си, сеньори, футбол для нас. Итальянцы, религия. Но давайте лучше поговорим. Я тебя не могу. Я тебя не могу. Я тебя не могу.
вершинами стилю и нижние переливы аккордеона, шампанское, круассаны, кинофестиваль в Каннах и пляжи Сан-Тропе. Неймовірно точно про французів висловився Генрі Гейна. Французький народ – це кішка, яка, навіть якщо їй трапляється впасти з найнебезпечнішої висоти, все ж ніколи не ламає собі шию, а кожен раз відразу ж стає на ноги. Отже, Французька Республіка, яку презентує Дзержинський район. Так приятно знаком сюжет. Чемоданы, такси, полет. Начинается все уже. Снова ветер в пути нас ждет. Все еще впереди. Еще все прекрасней, чем может быть. Хорошо, позабыв расчет, по морям и дорогам плыть. И хотеть абсолютно все. И иметь бесконечный план. Нас желание волна несет в суматоху далеких стран. Будьте здоровы! Во Франции только что чихнувшему человеку не принято говорить «будьте здоровы», а говорят «пусть сбудутся все твои желания». А по-французски это звучит «а ты свой». Францию без преувеличения можно называть страной замков. За все прошедшие века их там выстроили порядка 5000. Там башня Эйфелева ждет вас, Луары, замки, Фонтебло. Вас поджидает Иль-де-Франко, Де-Фанса синее стекло. Соборы в Шартре, Орлеане, все то постройки древних лет. Сен-Дуэн на севере в Руане душе подарит вашей свет. Славу Франции принесла ее уникальная кухня. В этой стране гурманов производится почти 300 разнообразных сортов сыра. Но наибольшую известность Франции дала мода. Чудак.
Многие страны имеют собственное название для популярной мелодии «Собачий вальс». Но всех превзошли французы, назвав эту популярнейшую мелодию «Отбивной котлетой». Великолепие Версаля и Елисейские поля, вкус устриц свежих и Прованса, эмоций будет вуаля. Не так давно, в 2000 году, во Франции издали книгу с названием «99 франков» автора Фредерика Бекбедера. Самое интересное, что и продавали ее именно по этой цене. Традиция новогоднего украшения елок ведет историю из Франции. Всем известная статуя свободы была подарена Франции, Америке, в 1886 году в честь независимости Соединенных Штатов. Страна детства также находится в Париже. И Диснейленд взбодрит вас право. Адреналин добавит в кровь. Там побывать сильна забава. Тянуть туда вас будет вновь. On écrit sur les murs à l'entre deux nouvelles des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'entre deux nouvelles. On dessine tout ce que l'on voudrait dire. Оттуда, ну, я до синего доспа, дам лиргат, дам нон лекрит, карта ла ниту се фас, мэм ло трас. Он лекрит су де мура лантро ту новен, де месаж пу ле жура вани. Он лекрит су де мура лантро ту новен, Montecitos que don voudrait-il On écrit sur le mur la force d'un orel Nos espaces en forme de graffiti On écrit sur les murs pour que l'amour s'enlève On deux jours sur le monde endormi Dis-moi s'il m'est gravi Pour ne pas oublier Cortouche en chine Mélangeant des mains Zore frano visa Metisa On écrit sur les murs à l'entre du Nobel Des messages pour les jours à venir On écrit sur les murs à l'entre du Nobel On décide tout ce que l'on voudrait dire On écrit sur les murs la force du Nobel Nos espaces font de graffiti On écrit sur les murs pour que l'amour s'enlève Un beau jour sur le monde endormi On écrit sur les murs les noms de ce qu'on aime Des messages pour les jours à venir On écrit sur les murs à l'entre du Nobel On décide tout ce que l'on voudrait dire On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime Des messages pour les jours à venir On écrit sur les murs à l'entre du Nobel On décide tout ce que l'on voudrait dire On écrit sur les murs la force de nos rêves Nos espaces en forme de graffiti On écrit sur les murs pour que l'amour s'enlève Un beau jour sur le monde endormi Un beau jour sur le monde endormi Отже, дорогі друзі, давайте привітаємо. Привітаємо Дзержинський район словами подяки і вашими оплесками. Браво! Вони презентували Французьку Республіку. Іспанія. Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії у світі та має одні з найбільших родовищ золота в Європі.
І якщо гостинність цього народу по відношенню до чужинців безмежна, то воістину жахлива його мстивість по відношенню до тих, хто зрадив його. Неймовірно, скільки емоцій можна висловити руками розгніваний іспанець. Іспанія – країна щирого кохання, глибокої ненависті, нестримної радості. Корида і страсна Кармен, Дон Кіхот і повітряні млини, Монсеррат Кабальє і романтичні балади, Ель Класіко і Пальма де Майорка – все це Іспанія. Отже, королівство Іспанії, яке презентує Тернівський район. Зустрічайте! Буенос тартос, сеньорос і кабальєрос! Саме так вітають на сонячному та життєрадісному королівстві Іспанія. Найпопулярніша туристична країна, де 280 сонячних днів на рік. Гарне вино, корида, пасадоблі фламенко, фестиваль томатів і найкращий футбол у світі. Іспанці не мають комплексів і не стримують емоцій. Гордовиті і темпераментні, ексцентричні та життєрадісні. Серед них такі знаменитості, як Антоніо Бандерас та Пенелопа Круз. Відомі художники Сальвадор Далі, Ель Греко, Пабло Пікассо, Франциско де Гої, Дієго Веласкес. Дорогі друзі, загальновідомі оперні співаки Хосе Корерас та Пласідо Домінго. Всі пам'ятають Дон Кіхота, доблесного рицаря, всесвітньо відомого Мігеля де Сервантеса. Мов саме життя поєднує в собі і пристрасть, і любов, боротьбу, поразку і перемогу. Дорогі друзі, ваші оплески, зустрічаємо Паса Добель! Ось тільки нещасна музика. Аєнко, і ваші овації! Обласки. Мощніші обласки Іспанії! Ні,
почуття. Дорогі друзі, романтично і чуттєво, мелодично і зворушливо про кохання звучить іспанська пісня. Зустрічаємо Олена Осетрова і Сергій Корженівський! Si tu recuerdo me hace bien o me hace mal. Un beso gris, un beso blanco, todo depende del lugar que yo me fui, es esta es la vida. Наша охрана, ми під охраною. Кращих країн Євросоюзу. Досить шалено. У цій частині світу бідному Дон Кіхоту весь час довелося порудувати списом. Тут вітряки на кожному кроці. А ще це Ван Гог і Рембрандт, Еразм Роттердамський і Спіноза, тотальний футбол, толерантність і внутрішня свобода. Отже, Королівство Нідерландів, яке презентує Інгулецький район. Це дивовижна країна, її традиції прадавні і кові. Узимку гарна, просто білосніжна. Thank you.
шанс, Сергей. Потому что вы лопаете шарики. Рыбка, я вас высыпаю.